нема кого любити. Отак і є. Одній єдиній, ще молодій моїй княгині, красу і серце засушить, і марно згинуть в самотині. Аж страшно! А вона молилась. І жить у Господа просилась, бо буде вже кого любити. Вона вже матір'ю ходила, уже пишалась і любила своє дитя. І дав дожити Господь їй радості на світі. Узріть його, поцілувати своє єдине дитя. І перший крик його почути. Ох, діти, діти, велика Божа благодать! Ніби на світ народилась, гралась, веселилась, і княжні своїй маленькій сорочечки шила. Маленькі рукавчата шовком вишивала, і купала, і колихала, сама й годувала. А п'яного свого князя і не допускала. Щодень Божої радості приносить своїй матері щасливій дочка вродлива. Виростає, мов та поля світові на диво виростає. Та недовго буде веселити свою матір. Бог карає княгиню на світі. А завіщо? Чудно людям, бо люди не знають, чому добре умирає, а зле оживає. Занедужала княгиня. І князь схаменувся. За бабами, знахарками по селах метнувся. Наїхали, заходились, лічили, лічили. Поки її безсаланну в труну положили. Стало на селі княгині, і гусла знову загули. А сирота її в селі, її єдина дитина, мов одірвалась від гіллі. Ненагодоване і босе, сорочечку до зносу носить. Мися серденько, бо мати дивиться і не пізнає вже дітьми дитя своє. І думає, тебе не стало. Умийся, серце, щоб пізнала тебе, єдиною свою. Умилася, а добрі люди прибрали, в Київ одвозили, у інститут. А там що буде, побачимо.